Один із найзабрудненіших мінами регіонів – Харківщина. Нині там триває гуманітарне розмінування, але щільність закладених боєприпасів у землю настільки висока, що не вистачає ні техніки, ні людей. Як це – жити по сусідству з мінами? Моя колега Світлана Шекера виїхала на виклик разом із саперами. І її репортаж далі. Село Довгеньке під Ізюмом. Після окупації та жорстоких боїв від нього практично нічого не лишилося. Будинки без дахів із дірками в стінах. На городах залишки заіржавілої техніки окупантів. Із землі стирчать ворожі гради. Ці села перетворилися на справжню пустку. Розбиті будинки, а на узбіччях та городах висока посохла трава, у якій повно пелюсток та розтяжок. Але й сюди повернулися жити зо 25 людей. Пані Таміла з чоловіком провели тут уже другу зиму. Тримають три корови із десяток свиней. Першу корову Таміла знайшла у лузі, поранену. Рогата підірвалася на розтяжці. Жінка її виходила, а та віддячила їй телям і молоком. Нога розбита була. Ну так воно і буде, нога вже розбита. Вона нас, мабуть, врятувала більше, ніж ми. Чого? Ну ми ж вижили на ній. Вона кормілиця наша. Електрики в селі немає, тож або генератор, або ось так від акумулятора вмикають єдину лампочку. Воно таке єлі блистить. Ночі навіть єлі видно. Фонарики нам подавали. Ну, заряджати треба, батарейки дорогі. Родина почала розчищати город. Від бур'янів звільнили тільки скраєчку. Далі лячно, можна натрапити на міну. Розорвані ліпістки там були. Ну, а сусідка, коли уїжджала, біжала туди, в центр, щоб її вивезли воєнні, казала, що багато ліпістків було всипано там. Минулого тижня у полі загинуло двоє сусідів. Один із чоловіків тут навіть не жив, а приїхав навідатися із сином до свого будинку. Ну, Ваня от этот був, приїхав місяця два к Ізюм. Хотів теж огород садити весною, розробляти. В п'ятницю я поїхала в город. А позвонили, наверное, часов 9, що вони подорвалися. Михайло живе трохи далі по вулиці, у модульному будинку, з чого міг, сколотив клітки, розвів кролів. Поїлки у них з російських солдатських казанків. Ну, з армійського посуду. Багато тут валялося цих казанків. В березні минулого року понад дорогою людина наступила на ліпісток і відірвала ногу. А також в 22-му році це два чоловіка йшло на ферму, і от де трансформатор, от, не доходя до трансформатора, теж попали на розтяжку і підірвалися. Сапери працюють щодня, охопити все неможливо, тож у пріоритеті зараз критична інфраструктура, лінії електропередач та газогони і дзвінки від людей, які знаходять небезпечні знахідки на своїх подвір'ях. На один з таких викликів разом із саперами виїхали й ми. Першими до будинку йдуть вибухотехніки, обережно сканують металошукачем високу посохлу траву. Та чутлива техніка постійно попискує, бо після обстрілів і пожеж у ґрунті повно металу. Йдемо слід у слід за саперами. Оцей дитячий велосипед краще не чіпати. Він може бути замінований. Покинута річ. Хтось десь чи крав тянув. Таке вірити не хочеться, що дитячі речі, але все можливо. Випадки були, є. І цього очікувати потрібно. У траві на подвір'ї знаходимо її вибухонебезпечну знахідку. Мінометна міна 120 мм. Дана міна знаходиться, бачите, в спорядженому стані, але частково відбитий вибухник та хвостова частина. Але вона повністю споряджена і має всередині вибухорчину. Міну обережно дістають і завантажують до кузова машини. Потім її вивезуть на полігон та підірвуть. І тут же на подвір'ї професійне око піротехніка вихоплює те, чого не помітили ми, цивільні. Жмут дротів та пофарбовані в захисний колір палички. Це засоби для встановлення розтяжок. Це колишок, на який встановлюється розтяжка. Скоріше за все, що десь на іншій ділянці можуть стояти розтяжки у вигляді гранат або ОЗМ-72
міни. І таких пелюсток, і протипіхотних мін в траві і біля будинків безліч, а в полях ще й протитанкових мін. Десятки кілометрів вздовж доріг – неорані поля, посохлі сухостоєм і заміновані. А ще ж є й ліси. Потенційно 1 256 000 гектарів території у нас вважається потенційно забрудненими, вибухонебезпечними предметами. Більше 1 000 000 гектарів родючої землі. Піротехніки порахували, щоб за рік розмінувати всю Харківську область, потрібно, аби щодня працювали 125 тисяч саперів. За минулий рік вдалося очистити тільки 260 гектарів. В нас надія є на пришвидшення. Це лише в тому випадку, коли ми запустимо механізоване розмінування. Коли з'явиться більше одиниць механізованого розмінування, техніка, яка буде сприяти, допомагати саперам. В області нині є вже 8 таких машин на дистанційному управлінні. Харківські інженери розробили і сертифікували власний зразок. Навесні виготовлять ще один прототип. Та машини впораються тільки на рівних ділянках. Інші все одно мають проходити вручну. Та людей не вистачає. На жаль, у нас зараз в області працює близько 10 саперних розрахунків міжнародних організацій на даний час і близько 50 саперних розрахунків урядових організацій. Тож Харківщина вже звернулася і до уряду, і до міжнародних партнерів із проханням збільшити можливості для розмінування області, додати і розрахунки саперів, і машини. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.